Під Дніпром триває будівництво об'їзної дороги. Це буде 7-кілометрова нова магістраль в обхід обласного центру. Масштабний дорожній проєкт втілюють за програмою «Велике будівництво». Триває будівництво другої черги обходу міста Дніпро. Ця дорога з'єднає між собою Запорізьку трасою 08 та Південний міст, що дозволить розвантажити місто Дніпро від транзитного транспорту. Роботи на об'єкті в режимі 24 години 7 днів на тиждень. На 12 ділянках працюють 200 фахівців і сотня одиниць техніки, кажуть у службі автомобільних доріг Дніпропетровської області. На дворі в Неві в Роз'ясці мостовики вже влаштували підпірні стінки, зробили гідроізоляцію і змонтували на шляхопроводі 14 великих прогонів. Нині зверху в'яжуть арматуру під майбутню монолітно-бетонну плиту. Йде будівництво транспортної розв'язки. Зараз у нас вже встановлені опори. На опорах лежать прольоти, тобто будується зараз друга половина цього прольоту. Унікальні прольоти, які довжина їх складає 33 метра. Йде оцибка основи дорожнього, майбутнього дорожнього одягу. Крім того, вже готові і з'їзди з одного боку майбутнього шляхопроводу. Дорожникам залишилося влаштувати верхній шар асфальту. Ними зараз рухаються автівки в об'їзд будівельного майданчика. Живу в Кам'янці, дуже удобно працюю в аеропорту. Звісно, удобно по об'їзній об'їхав і одразу на роботі. Ну і взагалі, це удобно, то, що грузові запустять по об'їзній, не будуть через міст їхати, розбивати дороги і все проче. Звісно, це дуже удобно. Працюють дорожники і поблизу вулиці Мільмана в напрямку Південного мосту. Там відсипають земляне полотно. На окремих ділянках влаштовують дорожній одяг і проводять комунікації. Завершити будівництво об'їзної дороги планують до кінця 2021 року. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».